Полтавській області є будівництво Кременчуцького мосту, тому що це найважливіший проєкт, який у нас будується в Полтавській області. Дуже вдячний, що він потрапив в цю програму, дуже вдячний сам президенту за це. Ну і також хочу сказати, що Полтавська область залучила одну з найбільших сум для будівництва дорожньої інфраструктури, це 6,7 мільярда гривень у 2021 році. І це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що ці всі кошти йдуть на покращення доріг і інфраструктури нашої області.